Синус-Хот – сила природи для вільного дихання носом. Генеральний секретар НАТО Марк Рютте перед початком міністерської зустрічі в Альянсу в Брюсселі заявив, що у Північно-Атлантичному Альянсі вважають хибним розрахунок Росії і переконані, що російський диктатор Владимир Путін не зацікавлений у мирі. Немає, як він каже, жодних ознак послаблення російської агресії. Навпаки, Путін робить жорстокішою свою риторику і безрозсудні дії. Він використовує Україну як полігон для випробування експериментальних ракет і доправив північнокорейських солдатів на цю протиправну війну. Генеральний секретар наголосив на позиції, що Путін не зацікавлений у мирі. Він вважає, що зможе подолати опір та рішучість України, а також нашу підтримку. Але він помиляється, додав Рютте, підкресливши, що допомога Україні у самозахисті є обов'язком НАТО. Тому, за словами Рютте, ми повинні продовжувати нашу непохитну підтримку. На цьому фоні, стосовно підтримки, американське видання The Washington Post написало про занепокоєння високопосадовцями Білого Дому гонкою з виділення Україні останніх пакетів військової допомоги, оскільки це може призвести до зниження готовності армії самих Сполучених Штатів. Неназвані співбесідники видання попередили, що гонка за використання залишку додаткової допомоги в розмірі 61 мільярда доларів потенційно може напружити армію США. Зазначається, що особливе занепокоєння викликає кількість ракет-перехоплювачів ППО і деяких типів артилерійських снарядів, які направляються в Україну. І те, і інше буде важко швидко замінити. І ці втрати зменшать готовність американських військ до інших потенційно гарячих точок на Близькому Сході і в Азії. Високопоставлений представник адміністрації сказав The Washington Post, що Білий Дім зважує ці суперечливі вимоги, просуваючи свої плани допомоги Україні. За його словами, це реальні компроміси. Проте Білий Дім зробив розрахунок, що, незважаючи на проблеми із запасами США, краще надіслати Україні якомога більше допомоги, враховуючи усі наслідки війни Росії проти України, заради того, щоб автократичні держави винесли відповідні уроки. Але, як кажуть офіційні особи США, у довгостроковій перспективі розрив між зусиллями Росії та України з вербування військових, ймовірно, виявиться набагато важливішим у визначенні майбутнього перебігу війни. Виснажена армія України зазнала виклику через значну нестачу передових підрозділів, а також повільну мобілізацію та навчання. Тим часом Кремлю вдається трохи розширити свої сили, хоча він і зазнає великих втрат. На цьому фоні, стосовно Росії, їхні виклики і їхні, насправді, здатності, я би так це назвав, адаптуватися до тих проблем, які виникають в їхній армії, наприклад, нестача живої сили, допомагає їм, допомогла їм вирішити, наприклад, велика фінансова виплата, залучення військ КНДР, співпраця з іншими країнами для досягнення загалом своєї мети. Тобто тут вони адаптуються. Але, можливо, їм стане трошки важче, тому що Reuters пише, що Китай заборонить експорт на Росію деякої мікроелектроніки, яка використовується росіянам, йдеться про подвійне призначення, яка використовується росіянами у виробництві їхньої техніки та озброєння. Хоча це могло би здаватися так, що Китай там обирає певну сторону, але ні, тому що Китай одночасно з тим, що забороняє експорт на Росію, так він забороняє і експорт до США матеріалів, які можуть мати військове застосування, включаючи гелій, германій, сурму і надтверді матеріали. Директива Пекіна, яка стосується так званих товарів подвійного призначення, набуває чинності негайно і передбачає посилений контроль за кінцевим використанням графітових виробів, які експортуються до Сполучених Штатів. В принципі, як ідеться в заяві міністерства, експорт галію, германію, сурми і надтвердих матеріалів до Сполучених Штатів не дозволяється. Ці обмеження посилюють контроль, який Китай почав вводити ще минулого року щодо експорту критично важливих матеріалів. Але нові заходи стосуються лише Сполучених Штатів, що є черговим загостренням торговельної напруги між двома найбільшими економіками світу, і це все відбувається напередодні того, як Дональд Трамп, ну, грубо кажучи, напередодні, перед тим, як Дональд Трамп зайде офіційно уже в Білий Дім. Це має відбутися 20 січня, і адміністрація Дональда Трампа, як відомо, це такі собі прихильники торговельної війни з Китаєм. За даними китайської митниці, цього року до жовтня Китай не постачав до США галію і Германію в необробленому чи обробленому вигляді. Хоча рік тому Сполучені Штати були четвертим і п'ятим найбільшими ринками
цих матеріалів відповідно. Галій і германій використовують у виробництві напівпровідників, а германій також використовується в інфрачервоних технологіях, тобто оптоволоконних кабелях і сонячних системах. Експорт виробів сурми із Китаю в жовтні загалом впав на 97% порівняно із вереснем після початку дії нових обмежень. Словом, зараз оця економічна, торговельна, точніше, війна, вона загострюється, і ми будемо спостерігати за протистоянням двох найбільших економік світу. І від того, що відбуватиметься в них, звісно, це повпливає і на те, що відбуватиметься в цілому, напевно, регіоні, в європейському у тому числі.